Унікальні операції без дороговартісного обладнання. Лікар-ортопед-травматолог Покровської клінічної лікарні Віталій Михайленко проводить ендопротезування. Про життя громади, людяність і потреби мешканців. Чимало тем обговорила знімальна група «Часу новин» із Сергієм Добряком. Детальніше за кілька хвилин. Мирноградські озеленювачі активно готуються до весни, обрізають хворе та засохле гілля, аби вже скоро деревця радували містян ошатним виглядом. 75-річний ювілей святкує сьогодні заслужений шахтар України, почесний громадянин Роденського Зіновій Пастернак. Розповіли про роботу двигунів, підйомні установки та особливості електропостачання. Свої дипломні проекти захистили випускники Покровського професійного ліцею. Її війна. Таку назву має потужна збірка новел Академії «Риба», яку презентували у Києві. У її написанні взяли участь понад 130 письменників, серед яких і покровчанка Тетяна Бессонова. Спасибі врачам. Іван Миколайович знову ходить після ендопротезування. Операцію «Покровський кліл» йому провели в п'ятницю. І ось він вже на милицях доволі впевнено рухається палатою. Мій стаж шахтерський – 42 роки. І це продовжалося годами. Ну і потім дійшло до того, що я вже далі я не то, що не ходив, я не лазив. Нет смазки в коленном суставе. Вот это так. И я обратился до Михайленко Виталия Александровича, потому что уже дальше мне некуда было. И он мне сказал, я поставлю тебя на ноги. У сусідній палаті ще одна пацієнтка після схожої операції. Любові Федорівні 3 роки тому медики сказали, що необхідна заміна суглобу. Настільки серйозними були проблеми з ногами. Але через фінансові проблеми на певний час довелось відкласти таке важливе лікування. А тоді вже настільки стало погано, що в мене сустав цей проїв лопатку тазову. Прийшлось, ну, розумієте як, не хочеться стати обузою для когось, сісти десь і все. На лікарняному ліжку і Людмила Вікторівна, якій ендопротезування зробили напередодні. Як сказав лікар, це після коронавірусу дало ускладнення на тазостегновий суглоб. І тому так все відбулось. Він розсипався. Лікар поставив мені штучний суглоб. Ендопротезування – це операції із заміни суглобу. У Покровський кліл їх проводить Віталій Михаленко, котрий має чималий стаж роботи, а у 2015 році удостоєний звання «Заслужений лікар України». В нашому медзакладі трудиться з 2020 року, виконуючи без дороговартісного обладнання унікальні операції. Ми виконуємо операції по заміні кульшового суглобу та колінних суглобів. Операція виконується при переломах шийки стегна, коксартрозі, асептичному некрозі голівки стегнової кістки та гонартрозах. Ендоскопічні операції у Покровський кліл почали робити з 2020 року. І на сьогодні уже виконано близько 200 замін суглобів. Тобто щотижня є по кілька таких оперативних втручань. Використовують імпланти різних виробників, здебільшого китайських і французьких. Це однополюсний біполярний імплант, використовується при переломі шийки стегнової кістки. Це саме бюджетний дешевий варіант. Також ми використовуємо різні пари тертя, це кераміка, поліетилен, сталь поліетилен. Потребують таких операцій люди різного віку. Наймолодшому пацієнту, що отримав ендопротезування, було 30 років, найстаршому – 94. Хворі звертаються на консультацію, потім ми плануємо операційний день. Обстежуємо перед цим хворого, виконується кардіограма, аналізи, аналіз крові, сечі, біохімічний, коагулограма. І потім, якщо немає противопоказань, виконується операція. Операція виконується 3 травматологами та операційною медсестрою. Це одне з найскладніших оперативних втручань в травматології. Його тривалість в середньому 3-4 години. Потім близько 10 діб хворі перебувають у стаціонарі. І тут з ними займається реабілітолог. Після операції на другий день хворого активізують. Хворий починає стояти, пересуватися за допомогою милиць або ходунків.
по палаті, виходить в коридор. Після виписки хворі продовжують лікуватися в реабілітаційному відділенні. Для повної реабілітації в середньому людині необхідно 4-6 тижнів. Чіткої інформації щодо строку служби вживлених імплантів немає. Все індивідуально. За словами медиків, сама операція безкоштовна. А ось вартість штучного імпланту стартує від 30 тисяч гривень. Поруч з Віталієм Михаленко досвіду набирається лікар-інтерн Максим Мовчан. Безумовно, якщо у пацієнта якась проблема з суглобами, то треба її вирішувати, і ендоскопічні методи можуть підвищити якість життя пацієнта. Ендоскопічні операції з заміни пошкоджених суглобів на штучні наразі на Донеччині проводять лише у Покровській КЛІЛ. З очільником Покровської громади Сергієм Добряком ми поспілкувалися на різні теми – від комунальних, діалогу з громадськістю, діяльності з ліквідації обстрілів до можливості розвитку прифронтової громади під час повномасштабного вторгнення. Покровськ продовжує ліквідовувати наслідки обстрілів. Велику роль в цьому відведено місцевим комунальникам, частина з яких перепрофілювала свою діяльність. До речі, вони не єдині, що працюють на користь громади не за своїм профілем. Отримуємо гуманітарну допомогу чи ні, людяні або не сильно, всі ми хочемо жити в своїх домівках і бажано не гірше, ніж до початку цього року. А з перемогою так взагалі було класно. На сьогодні в Покровській громаді мешкає 62 тисячі осіб, плюс 10 800 вимушених переселенців. Коли ми починали опалювальний сезон 22-23, ну коли думали, що буде газ, не буде газ, да? А потім дали газ, ми заходили в зиму, у нас було мешканців 27 тисяч. По громаді, не по місту. За півтора року так приїхало багато. Повернулися. Люди пожили. Тут якби, є сервіси, да, також небезпечно, як і в інших містах України. Ну, повертаються до своїх домівок. Хто до роботи, хто до бізнесу. Бачите, у нас і ожило, і торгівля ожила, і ну, в принципі все ожило. Ну, а ви рекомендували б виїжджати зараз? Так. Да. Це мій меседж постійний. Весь Покровськ знову чує заклики про евакуацію, в якій у 2022-му побувала більшість мешканців міста. Всі ми віримо в перемогу, але очільник громади прагне донести до людей головні меседжі військової адміністрації на сьогодні. В умовах військового стану то, що коїться на Донеччині, це тільки, я впевнений, буду на це наполягати, це безпекова складова. Те, хто думає, що евакуація – це треба покинути домівки, щоб там в них хтось зайшов. Ні, це, по-перше, ваше життя, наше життя. Тобто розділяємо першу безпекову складову, друга – дуже важко втримувати місто в нормальних сервісах, я маю на увазі в комунальних сервісах, дуже важко. Ніхто не знає, скільки людей працює в тепломережі. Люди звільняються, тому що всі ж бояться також прильотів. Ніхто не знає, скільки залишилось людей на водоканалі, ніхто не знає, скільки, ми це не афішуємо, ми приймаємо на роботу, але ж люди не йдуть. Тому у нас є велика потреба і в робочій силі. Такі ситуації важко тримати водозабезпечення на тому рівні, до якого за час війни вже звикли покровчани. Тому є бажання зробити місто ще більш автономним. Ну а тим, хто чекає, що з'являться якісь чудесні кошти на капітальний ремонт покровських доріг під час великої війни, варто мріяти про інше. Дороги буде ямковий ремонт. Прораховується керівництвом, Вадим Сергійович поставив таке завдання, і за допомогою департаменту базової галузі зараз прораховується все ж таки не дорогий, прям суперкапітальний ремонт шосейної, але щоб вона була проїзна точно. Тобто там буде якісь такі полуміри, тому що там дуже великий дорогий проєкт, він, ну, не думаю, що там його будуть прям робити з тим, що запланувала тоді міська влада, мається на увазі, там і бордюри гарні, і освітлення, ні, там все буде тільки зроблено для того, щоб проїзна була. Дорога Покровська щедро всипані ямами, тож водії не можуть дочекатись ямкових ремонтів. Всім дано завдання, будемо підсипати. Як і по кварталам, так і по шосейній, по шміт. Інших варіантів у нас поки що немає, так. Будемо підсипати думаним шлаком? Шлаком і по погоді будемо підсипати. У нас є остатковий матеріал після срізання під фрези асфальту. Угу. Ну, взагалі, бачите, багато ж нарікань саме на дороги. Як ви до цього відноситесь? Ну, слухайте, ми ж за рік і 5 місяців не зробимо всі. Мабуть, до цього. Ну, по-перше, навантаження на дороги просто в рази.
Люди ж це бачать. Да? У нас і дуже багато і важкої техніки їзди, яка не роз... ну, вона дороги на це не розрахована точно. І інтенсивність руху підвищена. Тому, ну, як би ми хотіли. Ми б хотіли краще, да? Але маємо, ну, не так. Ми живемо в тих реаліях, що сьогодні у нас обмежений ресурс. Дороги ж стали не за рік такими, ну, при всій повазі. Але ми будемо робити, що повинні робити. Ми багато про що поспілкувалися з Сергієм Добрюком. І все це в розширеній версії цього інтерв'ю. Морозець зранку дійсно трохи кусається, але це не стає на заваді мирноградським комунальникам. Вони власноруч наводять красу у місті. Пані Світлана – працівниця дільниці «Зелене будівництво». Допомагає своїй колежанці, поки та обрізає гілля на катальпі. Швиденько збирає його та відносить до спільної купи. Робота в нас кропітна. Кожну гілочку треба обрізати, щоб дерева були у нас охайні, гарні. Готуємося, щоб весною люди, які проходять цими стежками, їм було приємно проходити тут. Я вже тут 10 років працюю в цій організації, мені робота дуже до вподоби. Світлана Савченко розповідає, працюють не на швидкість, ретельно оглядають кожне дерево, аби не обрізати зайвого. Ще зовсім недавно такий вид можна було побачити лише у ботанічних садах. Зараз це одна з найпопулярніших листяних рослин для висадки алей, озеленення скверів, вулиць та паркових зон. Висаджують їх практично на всій території України. У нас вони знаходяться по вулиці Центральній, Шосейній та на Даманському. Ми вже майже закінчили вулицю Центральну, тому в нас залишилось небагато. Наразі наша бригада маленька, там 8 чоловік в нас, але ми справляємось. Доглянуті насадження завжди привертають увагу та радують погляд як пішоходів, так і тих, хто проїжджає повз на авто. Ці деревця невисокі, проте мають неабияке декоративне значення. І слідкувати за станом рослин слід комплексно. Це є омолоджуюча обрізка та санітарна. Вона проводиться в кінці зими та на початку весни. Тому наразі ми обрізаємо гілля, яке є хворе або засохше, та формуємо крону дерев. Катальпа – це дуже неприхотлива деревина, яка росте в нашому регіоні. Вона прикрашає місто своїм великим, зеленим, красивим листям. На черзі вже наступні роботи, обсяг яких доволі значний. Це догляд за красунями-трояндами. Десь із середини березня хочуть розпочати розкриття та обрізку. Наталія Хоріна каже, усього в Мирнограді близько 30 тисяч висаджених троянд. І незважаючи на періодичні обстріли, місто має жити, квітнути та зеленіти. Тим паче, що рослини тут дійсно в надійних руках. Річний ювілей святкує сьогодні заслужений шахтар України, повний кавалер знаків «Шахтарська слава» та «Шахтарська доблесть», кавалер трьох орденів за заслуги Зіновій Григорович Пастернак. Його ім'я добре відоме в нашому шахтарському регіоні, якому він присвятив майже 40 років свого професійного життя, працюючи на будівництві та експлуатації найпотужніших вугільних підприємств. Екс-керівник державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська», видатний гірничий інженер, академік технологічної академії, Академії наук національного прогресу, професор Віденського університету, народний посол України. Тричі Зіновій Григорович обирався депутатом Донецької обласної ради і двічі Покровської міської. Є почесним громадянином міста Гродинське. Має численні державні нагороди та відзнаки інших держав, серед яких ордени Сократа, Об'єднана Європа, Святих Петра і Павла, Королеви Вікторії. Нині треба бути тихішими, адже самого ранку за цими дверима свої дипломні роботи захищають учні Покровського професійного ліцею. З нього йде напруга на електродвигун потужністю 75 кВт.
Перед комісією одним з перших доповідає Артем Писаренко. Хвилюється, але в руках себе тримає добре. На питання викладачів відповідає чітко та не вагаючись. Він вже давно знає, що хоче йти гірничим шляхом і в своїх силах впевнений. Я практику пройшов півроки на дільниці в КТ-5. Там я багато чого навчився. І далі буду працювати на цьому підприємстві ще у Покровська. Я вважаю, що шахтарська справа має майбутнє. Одразу після свого одногрупника, вказуючи на схеми, детально про роботу шахтної підйомної кліті розповідає Артем Шевченко. Каже, ця установка має неабияке безпекове значення для працівників. Вона потребує ретельного огляду та постійних перевірок, аби служити довго та надійно. Ну, за 3 роки, поки я тут навчався, викладачі дали мені необхідну базу знань для того, щоб я міг спокійно орієнтуватися в своїй професії. Я думаю, що мою роботу гідно оцінять, і я отримую гарну оцінку за її виконання. Ліцеїст розповідає, знав, що хоче присвятити життя гірничій справі ще змалечку. Для нього ця діяльність особлива. За продовження трудової династії мій дідусь був шахтарем, мій батько є шахтарем. В нашому регіоні професія шахтаря дуже перспективна, і я думаю, що в майбутньому, коли все вирішиться, все буде добре. Незабаром я планую вступити до університету і стати більш кваліфікованим спеціалістом в своїй сфері. Нещодавно свої дипломи вже отримали випускники, що навчалися тут на базі повної загальної середньої освіти. Тобто ті, що прийшли сюди отримувати професійну освіту після 11 класу. Сьогодні у нас захищаються учні і отримують диплом кваліфікованого робітника за професією. Електрослюсар підземний, гірник підземний, електрослюсар слюсий черговий та з ремонту устаткування. Тобто вони мають 3 професії в одній. Всі вони отримали направлення на шахту і за своїм бажанням вони можуть або йти на шахту. Декілька виявили бажання продовжувати навчання в вищих навчальних закладах. Серед членів комісії – викладач спецдисциплін Олександр Геращенко. Він для своїх вихованців є ще й науковим керівником. Каже, в умовах дистанційного навчання займатися нелегко, але тримали зв'язок щодня. Кожен учень отримав тему дипломної роботи, пов'язану безпосередньо з дільницею, на якій він проходив виробниче навчання. Ми обмовляли з ними всі ці нюанси. Хлопці старалися, і я бачу результати своєї праці. Не пройшли вони задарма. Хлопці підготовлені добре, і вони в майбутньому принесуть багато користі як гірничому підприємству шахтоуправління Покровське, так і нашій країні. Ліцеїсти діляться. Прощатися із навчальним закладом та викладачами сумно. 3 роки позаду і далі ще більш відповідальні справи. І їх звичну форму вже скоро доведеться змінити на шахтарський спецодяг. Я пішов після 9 класу сюди. Я можу влаштовуватись вже на підприємство та працювати повноцінно. Ну, в мене захист пройшов дуже вдало, та своїм одногрупникам я хочу побажати захистити диплом теж достойно. До складу Державної екзаменаційної комісії увійшли як викладачі ліцею, так і представники Метінвест Покровськвугілля. Вони також уважно слухали ліцеїстів, ставили їм питання та долучалися до спільних обговорень. Головна мета на сьогоднішньому захисті дипломних робіт – це в першу чергу ознайомити студентів, випускників Покровського профліцею з програмою «Перше робоче місце». Завдяки умовам програми роботодавець гарантує виплати підйомних. На 1 місяць та на 3 місяць додатково до заробітної плати нараховуються виплати у розмірі 10 тисяч гривень. На 6 та 12 місяць виплати у нас 15 тисяч гривень. Дана програма розповсюджує не тільки для випускників навчальних закладів, а й для тих претендентів, які не мали до цього офіційного досвіду роботи. У Києві презентували збірку новел випускників Академії «Риба» під назвою «Є війна». 130 письменників з різних куточків України взяли участь у її написанні, серед яких і покровчанка Тетяна Бессонова. Пані Тетяна змалечку захоплювалась літературою, багато читала, писала вірші. Наразі має журналістську освіту. Нещодавно здобула сертифікат письменника від літературно-мистецької школи «Риба», керівник якої – відомий український письменник Любко Дереш.
Риба – це унікальний механізм здобуття нових знань для письменників. Це чудова нагода познайомитися з відомими українськими та британськими письменниками, книговидавцями, сценаристами, журналістами, копірайтерами. Це взагалі така досить глобальна структура. Вона дає великі знання і великий поштовх до творчості, до написання і саме до діяльності у сфері письменництва. У Києві відбулася презентація книги «Її війна». Це потужна збірка новел, історій з погляду жінки і про саму жінку. Кожен твір має глибокий сенс. Збірку «Її війна» я вважаю знаковою для себе не тільки тому, що це маленький крок до якоїсь моєї глобальної мети, а й тому, що сама по собі книга досить важлива. Важливо чути жінку, розуміти її боротьбу в обставинах сьогодення. Тут розкриваються досить такі вагомі, цікаві теми. Тетяна Бессонова відзначає, бути співавторкою такої потужної збірки надзвичайно важливо для неї, адже в книзі зібрані лише найкращі твори, відбір яких був досить суворим. Моя новела називається «Злам». Вона про найстрашніший страх для жінки – страх втратити дітей. Живучи зараз в Україні, зокрема в Донецькій області, я думаю, кожна жінка лягає спати і молить Бога, щоб він вберіг її дітей, так само, як і я. І ось мої емоції, мої переживання, вони вилилися в цьому творі. Моя героїня, вона стикається з ситуацією, де їй потрібно боротися за життя своїх дітей. І вона це робить. Пані Тетяна – письменниця-прозаїк. Перевагу надає саме новелам. Надалі планує займатися дитячою літературою. Зараз я працюю над дитячим пригодницьким романом. Я задумала в ньому таку структуру, що сподіваюся, вона сподобається дітям, і дітей, які полюбляють читати, стане набагато більше. В цьому я відчуваю свою місію, щоб читаючих людей стало більше. Свою першу збірку дитячих оповідань письменниця вже написала і надіслала до видавництв. Тож чекатимемо зустрічі з Тетяною Бессоновою вже на презентації її власної збірки.